політики. Це Шері, англійський бультер'єр та улюблениця пана Віктора. Собаку з повідка чоловік не спускає, ще при собі завжди має намордник. Та пан Віктор запевняє, попри суворий вигляд, в його Шері добра вдача та й сама тварина гарно вихована. А ще господар розповідає, живе у приватному будинку, тож територія, де собака може побігати, є. Однак додає, в місті потрібні спеціальні місця для вигулу домашніх улюбленців. В кожному мікрорайоні, великому мікрорайоні міста можливо знайти якийсь майданчик чи на пустирі, чи там, де взагалі нема людей, виділити якісь невеликі кошти. І я думаю, що багато власників собак так само би допомогли з облаштуванням даного майданчика. Тому що я теж вважаю, що це ненормально, коли увечері, допустимо, наш дендропарк Хмельницький, збираються всі собачники. Нормальний власник собаки завжди носить з собою там чи кульочик, чи якусь щіточку і прибирає за собою. І друге діло, коли собаки треба побігати, порізвитися, бо в неї це також її фізичні потреби. Господарі чотирилапих із задоволенням вигулювали б тварин у відведених місцях, а не у парках, де можуть гратись діти та прогулюватись перехожі, запевняє професійний кінолог Віктор. А ще додає, така проблема є не лише у Хмельницькому, хоча в деяких містах, як от у Львові або ж Харкові, бачив, як її можна розв'язати. Огорожена територія десь метрів 6 на 18. Внесена сіткою, там є снаряди, де можна і займатися собачкою, і також вигулювати, спокійно собі випускати собачок, щоб вони собі гралися. На жаль, нас в місті Хмельницькому такого немає, але надію, що влада все ж таки почує нас. Місць для вигулу тварин у Хмельницькому дійсно немає, погоджуються в міській раді й пояснюють, нині є лише доручення управління архітектури і містобудування визначити такі території. Поки ж рекомендують містянам користуватись тим, що є. Вздовж річки Південний Буг і з правої, з лівої сторони, починаючи від Степана Бандери, аж закінчується до вулиці Трудової. В парку Чекмана у нас є відведений там сектор, частина, де хто проживає в мікрорайоні, вигулюють собак. В дендропарку також. Та ось парадокс. Саме в одному із таких місць й вигулював на повідку свою Шері пан Віктор. Однак натрапив на патрульних, котрі склали на нього протокол. Я вигулював по набережній річки Південний Буг біля стадіону «Спартак». Написали протокол, що я вигулюю собаку в неналежному місці. Свою правоту пан Віктор таки відстояв, що правда через суд. А ось міській владі кажуть, самій спільноті власників тварин потрібно бути активнішою та приходити до них із пропозиціями. А ще додають, майданчики для вигулу тварин у Хмельницькому – це справа часу. Щоправда, коли саме їх створять, обіцяти не беруться.